Хохол. Так, як мене чути, пишіть, будь ласка, у чаті, чи інтернет є, чи ета. Та будемо приступати до нашої прямої трансляції. Видно, мабуть, повинно бути, інтернет нібито є. Чути теж повинно, якби добре. Значить так, з вами я, дідусь Хохол. Сьогоднішня наша тема, що ви любите більше? Відпочинок чи роботу? Це така філософська тема, яку, усі у всьому світі розглядають, але ніхто ще не дав остаточного питання. Тому й ми до цього хочемо долучитися і почати цей розгляд. Значить так, я коли ще працював, то часто у курилки, де ото курять сигарети, чув такі слова. Оце як вийду на пенсію, як почну відпочивати, та я буду в дворі козла забивати, буду їздити на дачу, там вирощувати всякі смаколики і інше. І, знаєте, я теж так думав. А потім, коли вийшов на пенсію, став пенсіонером, якось так, якась така в мене спустошеність всередині. Не знаєш що, ніби оті слова, що на пенсії потрібно відпочивати, але не знаю і не розумію, як це робити. От можна розуміти це слово відпочинок, як лягти собі на кровать, на диван, лежати, типу спати. Це називають деякі відпочивати. Але, на мою думку, це зовсім не так. От відпочинок, що воно таке само по собі? Я до цього часу ще не можу зрозуміти. І одні розповідають, що відпочивати – це пішли в ресторан, поїли, випили спиртних напоїв, порозмовляли туди-сюди. І оце називають відпочинком. Інші, я теж не розумію, можуть слухати класичну музику і кажуть, що вони в цей час відпочивають. Ще інші просто рибалка, кажуть, це найкращий відпочинок. А в результаті, можливо, воно і так. Пішов на рибалку, закинув вудку, сидиш і чекаєш. Кругом там соловейки співають, все, ніби все гарно, все красиво. Але ти сидиш 5 хвилин, 25 хвилин, а воно не клює. І ти починаєш думати, це я відпочиваю, чи що я це роблю, чи це робота в мене. А от якщо задуматись, ви можете сказати, у вас мама або бабуся зараз, ви приїхали в село, ви бачили коли-небудь, як вона відпочиває? Я от приїжджаю, і я не знаю, як вона відпочиває.
я конкретно не бачу відпочинку. Інші там ідуть ігрові види спорту, на спортмайданчик, грають там футбол, волейбол, ще щось інше. Такі ігрові види спорту. А деякі молоді люди, ті ходять у нічні клуби, там п'ють спиртні напої, танцюють, і це вони називають відпочинком. А хтось іще поїхати по інших країнах і подивитися, як на архітектуру, як люди там живуть, отримати якісь враження для себе. І от оце, якщо розглядати відпочинок, конкретно я для себе, мабуть, не вмію, мабуть, я відпочивати. От прийшла мені дружина і пропонує, каже, отут от наш футбольний клуб ЛНЗ буде там проводити святкування з приводу, що в чемпіонаті зайняли друге місце, давай підемо, відпочинемо. І оце, можливо, це те ж саме, що набратись вражень, там буде і концерт, і все. І щось я мізками своїми зумію отримати. Емоції, мабуть, будуть. І от сам відпочинок, що воно таке і навіщо він потрібен в результаті? Я думаю, що для того, щоб отримати радість, щоб організм почав виділяти якісь там свої ендорфіни, і людина отримала радісні емоції, адреналін додався, ще щось додалося. А як бабусю із села подивися, вона, не зрозуміло, як вона відпочиває. Дивлюсь, іде, бере сапу, тяпку і йде квіти прополює, оті чорнобривці, що ото з пісні чорнобривців насіяла мати. І називає це, що вона відпочиває. Або дивися, сидить бабуся, взяла і голку, оту нитку, і починає вишивати оту ж вишиванку, сорочку, ту рукави, і каже, що вона відпочиває. Чи дійсно це так? Вона відтримує від цього радість, чи ні? Чи це мені так незрозуміло кажуть, я вірю, тому що вона відповідає? А сам реально я. Як? Як потрібно відпочивати? Я сприймаю і ігрові види спорту, і інші, і все. І інколи, оце ось я вам тут роблю оці прямі трансляції, там відео знімаю. І якщо є результат, це вже як від роботи, що є результат від оцього відпочинку. Я радію. А результат це, от ви передивились, підписався хтось, поставив лайк, написав коментар. І отут ви мені приносите радість. І це виходить, що я зараз, розмовляючи з вами, оце відпочиваю. Таким чином можна, відпочинок – це те, що людині приносить радість. І вона тоді від цієї радості отримує насолоду, ще щось. І стає щасливішою. І отак як подивися, що треба мені учитись відпочивати, бо я бачу, що як відпочивати?
сам процес відпочинку повинен приносити мені радість. Тоді цей буде відпочинок ефективний, і я зможу далі щось робити. А то як от нічні клуби беремо. Люди постійно туди ходять, там танцюють, кажуть, що відпочивають. Але потім їм це надоїдає, вони починають додавати щось інше. Там, і доходить і до наркотиків, і якийсь інший розвиток іде, що і до криміналу може дійти. Тобто цей відпочинок їм якби надоїв, бо він не приносить, видно, радості, він стає надоїдлим, цей відпочинок. Тобто він не такий, як потребує ваша душа. А бабусі квіточки полоти, та я й сам інколи виходжу у себе і отримую радість від того, що мої квіточки ростуть, квітнуть, табличку туди ставлю. Якась, це те, що з точки зору, якщо взяти, ото надоїло полоть, так я туди ще табличку додаю, типу як додати наркоти у нічних клубах. Оце і у мене таке є. Але ж у мене не кримінальна відповідальність тут, і друге. Тобто, якщо признавати, що відпочинок – це головне в житті, і ви любите відпочинок більше, ніж роботу, то не зрозуміло тоді. Бо це така філософська тема, що тут можна розмовляти дуже довго і багато. А тепер давайте перейдемо до роботи. Що ви розумієте, або от я про себе буду говорити, від себе. Що я розумію як роботу? Робота буває різна. Можна йти в офісі, сидіти там, приймати людей, з ними розмовляти, щось якісь їм допомогу надавати, чимось щось, різні послуги робити. Можна фізично працювати. Це там копай яму, рівняй щось, роби. Навіть ота рибалка, яку кажуть, що це відпочинок, сидиш з вудкою. Теж, якщо вона потребує результатів, що вам потрібно наловити обов'язково 10 кілограмів риби, щоб потім віддати десь комусь на продажу, маєте обов'язок наловити, то це вже робота, це вже не відпочинок буде. Я так рахую. А робота, яка не потребує ніякого обов'язку для вашої душі, для вашої радості, для отримання радісних емоцій. Оце є відпочинок. А робота – копати яму. Але фізична праця, вона теж може приносити вам радість. І тут уже в роботі якраз результати роботи можуть принести вам радість. І тому, якщо вам не подобається робота, ви ходите туди на цю роботу тільки для того, щоб отримувати заробітну плату і все, то треба міняти цю роботу. Або знаходити у цій роботі якусь радість. Як? От прийшли, у мене недавно ремонт робили у квартирі. Хлопці прийшли, там штукатурять, працюють. Я ж за ними тут контролюю нібито. Але я дивлюсь, як їм, якщо зроблено буде гарно, рівно і красиво, я не помічаю цього. Але вони радіють результатам своєї роботи. І навіть проміжної, ще не докончено, але рівно поштукатурена стіна. І коли будуть фарбувати цю стіну зверху, то знають, що оце рівно поштукатурена стіна – це проміжний результат роботи. Він дасть ефект, і результат після покраски буде кращий.
Тобто потрібно не поспішати у роботі, а шукати якісь проміжні результати. Ну, для прикладу, копаю я канаву під каналізацію і рівно так викопав. Коли кладу оці каналізаційні труби, вони в мене якраз посередині рівненько під тим же 5 градусів чи 10 градусів наклону. Сам результат роботи, він дає фактично оту от радість, навіть проміжний результат. А коли кінцевий результат, що ти зробив, краще, ніж середній показник, а набагато краще, то це майже ідеально. Тому потрібно теж у кожній роботі шукати радість. Для того, щоб ця робота приносила такі от результати. Ну, це мої думки. От недавно я ходив, розповідав у своїх відео, як я ходив розірвати договір з кабельною компанією, бо мені діти подарували смарт-телевізори. І я тепер, мені не потрібна кабельна компанія, яка втикає. А вони там багато грошей заломили. І виникла проблема, проста, маленька. І я від вирішення цієї проблеми, хоча витратив стільки емоцій, сил і іншого, але вирішення такої простої проблеми для мене принесло радість, що я себе зрозумів, що я ще щось можу вирішити оцю проблему. І це я рахую як роботу, що вирішити проблему цю я можу і ще на щось гожуся. Оце такі прості, якісь прості емоції. От вони приносять радість. Але от бабусям, дідусям, які на селі, вони дійсно не вміють відпочивати. А треба шукати у собі якісь резерви, як відпочити, змінити заняття своє. От ми, пенсіонери, хочемо працювати, щоб показувати, що ми ще для чогось годимося, потрібні для чогось. Молоді люди відпочивають по-іншому, там активно, ігровими видами відпочивають. Але ж це таке філософське питання, робота і відпочинок, вони повинні один одного замінювати, заміщати. От працюєш, міняй роботу на відпочинок, відпочинок на роботу, щоб вони обидва приносили тобі радість. Молодим людям відпочивати, звичайно, теж потрібно. Але для того, щоб зрозуміти, як правильно вміти відпочивати, ми працюємо і відпочиваємо якось одночасно. Але, як пенсіонери, не зовсім вміємо відпочивати. Ми хочемо показувати себе потрібними. А чому це так? Бо це, мабуть, іде з дитинства ще, із нашого. Коли, чого людина відпочива душею, коли слухає оту класичну музику, якийсь там Чайковського, Мусорського, там Шопена, і їй це приносить радість, коли вона чує цю мелодію. Мабуть, у дитинстві мама не водила її в музикальну школу. І тепер лунає оця музика. І хто отими думками вийдеш навіть на перекур, і думка в тебе отак от крутиться,
а що ж я оце тут думаю? А як от військові, які зараз воюють в нас на фронті, вони відпочивають і приносять, чи більше працюють вони. Я думаю, що вони працюють, бо умови такі. У них обов'язок є захищати, бити ворогів. І оцей обов'язок, але ж їм потрібно радість отримувати від цього. Коли вдалі в них виходять у роботі отими дронами, збільшується кількість, результати підростають, дає їм радість. І це, оця от радість у роботі і є отой от відпочинок. І треба їм відпочивати. Військові теж же люди. Яким чином? А оті релаксації дають і котики, і собачки, і інші тваринки. Вони теж. І навіть той же дзвінок, розмова із своїми рідними батьками з тилу дає їм якийсь духовний відпочинок. Ну, але це все розмови. Усе це так. Тепер давайте висновки підведемо такі проміжні. Значить, відпочивати ми повинні навчитися. Це раз. Працювати ми теж повинні вчитися так, щоб нам робота приносила радість. Радість. Оцінювати свою роботу, сам себе, що я зробив і чи є від цього якісь гарні результати. Якщо ні, то ти критично оцінюєш себе. Сам себе це теж ніби як не можеш, не можеш. Значить, це не твоє. Потрібно навчатися. І тоді буде цінність цієї роботи оцінювати тобою. Але, ну, вибачайте, хто я такий? Я просто пенсіонер, який не вміє конкретно відпочивати. І сам процес відпочинку потрібно і мені навчатись. Якщо хто може, підказуйте, будь ласка, яким чином оце мені навчатись. Навіть проїхати на отому самокаті. От зараз я підходжу і не знаю куди, питаю молодого людину, як мені замовити оцей самокат, щоб проїхати на ньому. Оце теж навчання. Хтось мені підказав, я спробував. І я від цього відтримав радість, що я зумів навіть таким чином. Отримувати радість від відпочинку, як від процесу. Отримувати радість від роботи, і тоді ми з вами будемо всі більш щасливими в своєму житті. А ще якось війна закінчиться, то, мабуть, ще буде краще жити нам. Але все рівно, кожний відповідає сам за себе і повинен робити собі, своєму організмові краще, щоб він отримував радість, ті ендорфіни, емоції. Тому, люди добрі, давайте відноситись до цього відпочинку і роботи отаким от чином. Ну, мабуть, хватить, я вже пофілософствував з вами дуже добре. З вами був дідусь Хохол. Пишіть, будь ласка, коментарі. Що, хто не згоден, хто згоден. Але, ну, звичайно, хто сприймає як оці всі мої відео та інші.
На цьому буду закінчувати. Дякую вам за увагу та бувайте здорові. Хай вам Бог дасть всього найкращого.